Привіт, друзі, з вами Макс, ви на каналі Чуча ТВ. Сьогодні буде коротеньке відео. Ми поговоримо про ось цей чудо-принтер Tronz XY3 Pro. Ви його, мабуть, вже не впізнали, тому що він дійсно відрізняється від того принтера, яким я отримав його саме перший день. Адже тут зроблено дуже багато цікавих модернізацій, про які ми сьогодні і поговоримо. Як ви пам'ятаєте, в даному принтері було дуже багато недоліків, тому що він з заводу досить сирий прийшов. В нього стояли тут шлейфи, які не дуже, скажімо так, надійні, бо з часом кожен шлейф при згибанні може вийти з ладу. І тому дійсно такі шлейфи краще замінити на нормальну проводку. Так як до мене звернувся один із підписників, захотів купити подібний принтер, то я вирішив йому зробити, скажімо так, все по феншую. Тому замість шлейфів я замінив повністю всю проводку і навіть додав ось такі кабель-канали. Це досить зручно і виглядає набагато цікавіше, і саме головне, більш функціональніше. Адже тут у нас стоять дроти, вони не зламаються як шлейфи. Вони досить гарно упаковані, в них місцях вистачає, шлейф досить, кабель-канал досить широкий, і це дозволяє працювати довго і надійно. Кабель-канал у нас стоїть по осі X зараз, також я поставив кабель-канал по осі Y, теж просто супер, мені подобається. І в осі Z теж є великий такий, бачите, кабель-канал на всю довжину. Як ми піднялися наверх, давайте подивимося тоді зразу на ось цю бобіночку. Це у нас пластик PG зараз друкується. Він стоїть на спеціальній такій ось фіксаторі бобіни. Провертається. Набагато зручніше, ніж заводське рішення в вигляді звичайної пластинки, на якій просто клалася, вішалася ось така бобінка. Збоку в мене тут мій тест придумав ось таку фіксацію, щоб не розмотувалась, бачите, бобіна самовільно. І тому це, в принципі, теж непогана така фішка для вас. Тому можете використовувати. Ще один нюанс. Повторюсь трошечки по попередньому відео. Тут у нас стоять ось такі кінцевики. Це від звичайного датчика закінчення філаменту. Я тут трохи його обрізав. І саме цікаве, що на станині отвори повністю співпадають. Тобто прикручується без якихось проблем і виглядає набагато гарніше. Також я поставив датчик кінцевика вниз, спеціальний регулятор. І саме головне, друзі, поставив за пропозицією одного з підписників і на другу вісь Z поставив також кінцевик. Тепер у нас два кінцевика по осі Z. Що це нам дає? По-перше, нам не потрібно ставити ремін синхронізації вверху, який буде перетискувати і тим з часом може привести до якихось наслідків. Кожна вісь йде окремо. Вона незалежна і завдяки кінцевикам завжди встає в правильному положенні. Тому це саме круте рішення, яке має бути в кожному принтері. І таке рішення, до речі, я поставив зараз на свої Сафіри Плюс, на обидва. Тому всім також рекомендую. Ще досить цікава модифікація, яка мені дуже сподобалася, це голова. Вона зараз залишилася бистроз'ємною. Зверху у нас відкручуємо і знімаємо повністю голову. Але, як ви вже помітили, голова в нас трошечки інакша, ніж була. Так, мабуть, вже хлопці, які уважні, здогадалися, що це корпус від Сафіра Pro. Так як я поставив BQH2 на кожен свій Сафір, майже на кожен, то у мене залишились отакі корпуса. Тут якраз у нас є спеціальне положення під дві турбіночки, і вони досить добре себе показали в роботі. До речі, на одному із Сафірів Плюс у мене досі стоїть ось така компоновка. І друкує він непогано. Тому я вирішив сюди і поставити. Обдув з обох боків, і це дає досить гарну можливість друкувати різними філаментами. І пила, і PG, та всіми тими філаментами, які потребують обдува. Обдува деталі. Як же я поєднав ці дві деталі, зараз я вам розкажу більш детальніше.
Я зробив дуже просту річ. Взяв ось такий заводський радіатор від Safira Pro, викрутив фітінг, взяв трубочку 10 мм, ось таку. Бажано взяти трубочку з внутрішнім діаметром 4 мм, але в мене такої не було. Тому я взяв 10-мм, нарізав на ній різьбу ось таким чином. І у мене такий получився сполучатель. Тобто адаптер, на який ми накручуємо ось такий перехідник від того ж Safira. Таким ось чином. Я не буду до кінця закручувати, просто щоб наглядно вам показати, як це працює. А далі вставляємо просто звичайний dual drive, і таким чином ми сполучаємо dual drive і наш радіатор. Наш dual drive зараз на голові тримається на цій трубочці, але при тому він досить добре притиснений, досить надійно, жорстко, і ніяких проблем з цим у нас не буде. Досить гарна компоновка, завдяки цьому ми скоротили відстань подаючу, тобто зробили максимально короткий директ через цей перехідник. Все надійно, класно, мені подобається, компактно і саме головне, швидко з'ємно. Тобто можна зняти цю конструкцію всю, перебрати, подивитися. А всередину я поставив досить якісний термобар'єр титан мідь, всі ви його знаєте. Є 3DV6, поставив нагрівальний блок, зараз працює. І гарне сопло від Мелов. І ось ми бачимо, як нарізає у нас непогано наш принтер шари. Досить класно. Це ще раз говорить про те, що стіл у даного Tron 6YR3 Pro досить рівний і гарний. Мені він подобається цим. Нема такого великого прогибу, як на інших принтерах. Тому за це дійсно невеличкий лайкосик команді Tronxi. Також ви пам'ятаєте, що тут я замінив, поставив від Мелов 3,5 дюйми екранчик. Він досить зручний, були деякі проблеми з прошивкою, але Мелов по моїм проханню все вирішили. Скинули мені нову прошивочку, я перепрошив і зараз на цьому принтері вже віддрукував більше 15 кг пластику. Тому ніяких проблем не було, збоїв немає і це мене досить порадувало, тому що, самі розумієте, принтер має працювати стабільно та надійно. Ще головна цікава річ, яку я також додав, це підсвіточка. От нажимаємо на кнопочку і вверху у нас стоїть підсвіточка. Досить непогана, класна і гарно підсвічує область друку, що теж досить зручно. Ще одне цікаве новшество. Материнська плата, як ви гадаєте, це тут у нас стоїть Fly CDI, перша плата, на три екструдера, аж на три, друзі. Вона була всередині у мене розміщена, але я переніс сюди, трошечки тут підрізав, вирізав отвори, і тепер можна мати доступ з боку до цієї плати. Як на звичайному стандартному розміщенні в самий перший день, як я отримав цей принтер. Це досить зручно, тому що можна порошити, перепрошити плату звідси, або працювати, наприклад, звідси. І саме головне, в прошивці я поставив онборд, тобто друкувати можна прямо з плати, через меню нашого екрана. Це додає надійності в роботі, щоб не було ніяких збоїв, бо ми всі знаємо, що різні TFT екрани, вони цим і не дуже подобається, тому що іноді вони можуть глючити і це просто дратує. Але коли ти працюєш з онборд, а саме з материнської плати, але через екран, то проблем ніяких майже немає. Ще один нюанс, який хотів би ще сказати, у нас під капотом Fly CDI, так як там три екструдери, самий головний мінус, який мені не сподобався в Fly CDI, це те, що в них немає роз'ємів для вентиляторів, тобто для вентилятора радіатора, щоб цей радіатор, вірніше вентилятор, відключався після закінчення друку та включався лише при досягненні температури 50 градусів. Такого в цій платі немає. Просто є два виводи, плюс-мінус 24 вольта. Але я вирішив цю проблему дуже просто. Так як три у нас екструдери на платі, то я і на кожному із них є окремий вивід під вентилятор обдува, то я поставив один роз'єм для обдува нашого радіатора,
з включенням, з шимом, тобто з контролем обертів і з контролем включення саме вентилятора для обдува радіатора. А другий поставив, звісно, на обдув нашої деталі. Тому зараз все у нас працює, і цей недолік ми повністю вичерпали. Тобто у нас тепер все просто чудово. Так як область друку у нас велика, 310 на 310, по факту це 305 на 305, такий стіл прогрівати складно, і це навантаження на материнську плату. Тому я ще поставив всередину MOSFET для столу, для того, щоб зменшити навантаження на наші комплектуючі. На базі даного принтера є можливість підключення Wi-Fi, на платі є така розводка, але я не користуюся, тому що Wi-Fi у нас в наші часи це така проблематична штука, бо інтернет часто пропадає. Тому я використовую саме прошивку Marlin, з якою в мене ніяких проблем не було і вона працює стабільно. Це саме головне. По механіці тут все просто чудово, досить гарна механіка, як по осі Y. Бо тут у нас дві рейки і 6 колес. Також у нас просто шикарна по осі X. Тут металеві направляючі. Це із-за того, що у нас більш важка вага, можливо, були б якісь проблеми, якщо б працювала одна вісь Z. А у нас їх дві, тому проблем з механікою і важкою вагою тут немає. Можна навантажити хоч ще 2 кілограми зверху, йому буде все рівно. Тому механіка просто бімба. Ну і в цілому, друзі, принтер виглядає вже набагато яскравіше, набагато цікавіше, ніж заводський варіант. Тому, і чесно кажучи, вже і продавати його не хочеться. Бо така корова і самому потрібна, як кажуть в простонароді. Але я вже пообіцяв товаришу, тому буду чекати. Можливо, він передумає, то я не обіжусь, тому що дійсно дуже багато часу вкладено в цей принтер. Не одну неділю витратив на те, щоб його доробити, вдосконалити, зробити так, як треба. Зараз він працює на всі 100%. Я задоволений ним. Дуже багато кілограм пластику віддрукував. І, чесно кажучи, вже таку ж модифікацію планую зробити і на наступний принтер, це Крісі. Тому що в ньому теж не вистачає другої осі Z, кабель каналів, нормального MOSFET-а на стіл і так далі, і так далі. Тому я цим буду займатися. А на цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Бажаю вам успіхів, здоров'я. І, як кажуть, будьте в безпеці, бережіть себе та свої сім'ї. Всім добра!